годинка сьома. Говоримо про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донбасі російські окупанти продовжують нехтувати перемир'ям. Попередньої доби ворог 8 разів атакував українські позиції. Вогонь вели поблизу Кримського, Пісків, Водяного та Лебединського. Неспокійна ситуація і в Зайцевому, на півночі від окупованої Горлівки. Там побувала наша знімальна група. З терикону по нам велось вогонь з СПВ, як коли ми рухались в колоні. Ще на під'їзді до селища Зайцеве ворог почав гатити з протитанкового комплексу. Армійці зафіксували кілька розривів. Нам пощастило, заряди були не осколкові. Отаке тут перемир'я, кажуть солдати. Ну, як бачите, да, тобто ви самі на собі це прочувствовали, тому как бы, тут уже не со слова, на практиці ви самі можете побачити, як це перемир'я відбувається і придержується. Щодень то нові обстріли. Стрілецька зброя і міномети. Окупанти б'ють із заборонених калібрів, немов за розкладом. Бійці кажуть, інколи можна годинник звіряти. Буває кожен день, буває через день, тобто з определеною регулярністю. Чаще всього вночі було таке, що утром, кілька днів підряд, вилазили і стріляли в одну і ту ж час, 5.20, 5.30 приблизно. Костянтинові 21, родом з Чернігова. В армії вже 3 роки. На фронт пішов одразу після школи. В окопі хлопця ми застали із ручкою та зошитом. Каже, війна – то не привід закинути навчання. Він заочно вчиться у педуніверситеті на факультеті початкової освіти. Домашні завдання отримує телефоном. Сидів, як би, писав конспект на свою зимнюю сессию, то есть мне его сдать надо. Сидел, писал, и как раз начала стрелкотня работать, вот прямо по мешкам прилетела. Отлаживаешь конспект, берешь автомат, да? Ну как, что? Подумал, да чего отвлекаться. Дальше сижу, пишу конспект. В окопах на цій позиції чимало зовсім молодих. Дмитро родом з Антрацита, що на Луганщині. Там і закінчував школу 2015-го. Нині це місто під окупантами. Каже, від учителів наслухався маячні про молоді недореспубліки, але пішов воювати за Україну. Переконує, серед тамтешньої молоді багато таких, як він. Вони чекають, сподіваються, зараз переписуюсь там з ребятами. Вони чекають, коли ми вже прийдемо. Сподіваються, чекають, вірять в нас. І хлопці певні, перемогу України наближатимуть саме вони. Підписали контракт до кінця особливого періоду. З Донецької області. Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». На Одещині поліція посилює заходи безпеки через напад на громадського активіста Олега Михайлика. У регіоні створять моніторингову групу, яка працюватиме з громадськими організаціями. Про таке домовилися під час оперативної наради першого заступника голови Нацполіції В'ячеслава Аброськіна з правоохоронцями області. Мета роботи цієї групи – припинити будь-які спроби тиску, залякування та розправи над патріотичними і громадськими організаціями Одещини. Крім того, в регіоні працюватимуть спільні групи патрулювання поліції і Нацгвардії. Тим часом в одеській поліції озвучили 5 версій щодо нападу на Олега Михайлика. Крім громадської діяльності потерпілого, правоохоронці не відкидають і особистих мотивів зловмисників. Озвучили деякі деталі слідства, зокрема те, що на місці злочину не виявили гільз, тож нападники, ймовірно, стріляли з нагана. Первая версия связана с его общественной деятельностью, вторая версия связана с проблематикой по Золотому берегу, третья версия связана с проблематикой по успеху, четвертая версия – личностные отношения, и пятая версия – неустановленными лицами из хулиганских побуждений. Создана усиленная следственно-оперативная группа под процессуальным руководством областной прокуратуры. Туда вошли следователи, разыскники убойного отдела, главка, также оперативники службы безопасности. Нагадаю, на одеського борця проти незаконних забудов Олега Михайлика напали в суботу ввечері. З вогнепальним пораненням у стані клінічної смерті його доправили до лікарні. Зараз потерпілому вже краще, але попереду ще операція. У Нью-Йорку сьогодні збираються президенти та прем'єри. Традиційно у вересні вони з'їжджаються з усього світу на засідання Генеральної асамблеї ООН найвищого рівня. Напередодні туди прилетів і Петро Порошенко. Мій колега Дмитро Онопченко про плани і сподівання.
Будинок ООН в оточенні силовиків, сотні поліцейських, агенти Secret Service, охорона перших осіб США. Територія на кілька кварталів перекрита, прохід тільки учасникам зустрічей. На узбіччі – автівки з піском. Аби уникнути найменшого шансу, що терорист на вантажівці спробує прорватися до Об'єднаних Націй. Такі заходи безпеки тут щороку, у вересні, коли на високі дебати Генасамблеї прибувають сильні світу цього. І завдання у них завжди два – виступити з ООНівської трибуни, адже ті слова тисячі журналістів, які висвітлюють подію, миттєво рознесуть по всьому світу, і зустрітися на полях Генасамблеї, оскільки всі колеги-президенти все одно вже приїхали. Двосторонні зустрічі Дональда Трампа тривають ще й з понеділка. Він бачився вже, зокрема, із Макроном. Сьогодні ж буде одним із перших, хто відкриє дебати і говоритиме про виклики для світу і для Америки, зокрема, і корейську проблему. Усе виглядає так, що ми незабаром проведемо другий саміт. Кім написав мені шляхетного листа, просить про нову зустріч. І ми це зробимо. Виступ українського президента за розкладом у другій половині дня середи, але він публічно озвучить позицію країни вже сьогодні. Генеральний секретар ООН скликає поважних учасників на спеціальне засідання щодо миротворчих операцій, і Петро Порошенко має сформулювати пропозиції Києва щодо того, як, попри протидію Москви, нарешті зробити конкретні кроки для того, аби миротворчу місію для Донбасу почати формувати. Серед зустрічі президента, а їх буде понад 10, відзначу сьогоднішні перемовини із головою Європейської ради Дональдом Туском і завтрашні із турецьким президентом Ердоганом. Цього року візит уперше не обмежиться лише відвіданням Нью-Йорку, як було завжди. Є ще і вашингтонська частина, в якій і офіційні заходи, і неформальні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Розгляд апеляційної скарги Володимира Балуха суд окупованого Криму відклав на невизначений термін. Український політв'язень наполягав на особистій присутності на суді і відмовився від відеоконференції. Нагадаю, Володимир Балух голодує вже понад 180 днів і погано почувається. Раніше бранця жорстоко побили в СІЗО, коли той поскаржився на стан здоров'я своєму адвокатові. Окупаційна влада півострова засудила українця на 3,5 роки колонії за нібито зберігання боєприпасів і ще на 5 років за другою сфабрикованою справою про побиття начальника СІЗО. Інший бранець Кремля Олег Сенцов став почесним громадянином Парижа. Про це повідомила мер французької столиці Ан Ідальго у своєму твіттері. За її словами, міська рада Парижа одностайно підтримала відповідне рішення. Ідальго висловила захоплення мужністю Сенцова і зазначила, кампанія на підтримку незаконно ув'язаного українця триває. Офіційний Будапешт погрожує видворити українського консула, якщо Київ наважиться вислати угорського з Берегово. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто перед вильотом до Нью-Йорка, де розпочалося засідання Генасамблеї ООН. Там політик має зустрітися з очільником української МЗС Павло Клімкіним. Олена Абрамович знає більше деталей. Цього можна уникнути, але якщо Україна таки вийшла угорського консула з Берегова, то Будапешт відповість симетрично, заявив Петер Сіярто. Заяви Києва про видворення дипломата пролунали після подій на Закарпатті. У середу в місті Берегове на території консульства Угорщини українцям роздавали угорські паспорти та закликали приховувати це від влади. Сіярто дії консульства виправдав, мовляв, нічого особливого не сталося. А от факт фільмування на назвав порушенням міжнародної дипломатії. За його словами, українські спецслужби зайшли надто далеко, провівши спецоперацію в консульстві Угорщини, яка є членом НАТО. Подвійне громадянство – поширене явище в Європі. І якщо Україна справді хоче рухатися в напрямку ЄС, то не може ставити під сумнів таку інституцію. Наближатися до ЄС та НАТО Україні буде дедалі складніше, запевнив Сіярто, бо Угорщина, за його словами, і надалі блокуватиме намагання Києва. Нагадаю, стосунки між державами загострилися торік після ухвалення закону про освіту, який вимагає від нацменшин переходу на навчання української мови. Відтоді Будапешт постійно блокує засідання Україна-НАТО і не піддається на вмовляння та аргументи від інших країн-членів Альянсу. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». О 8 чекайте на свіжий випуск новин, мої колеги вже працюють над ним. Залишайтеся на «Інтері».